Така процедура стандартна для жителів села Геронимівка. Стратегічний запас води є чи не в кожному домі. Це населений пункт періодично повністю відключають від водопостачання. Набираєш у ванну, а як, на день вистачає тої ванни, як дитина маленька. А вже далі тої води потім вже немає і починається. Ну, хорошо, нас батько на Оршанці робить, то привозить воду бутилками, а так і не знайде, люди беруть остальні. А в кого маленькі діти – це зовсім катастрофа. Не покупатися, не поїсти, не в туалет сходить. Геронимівка межує із Черкасами, тому послуги з водовідведення та водопостачання селу надає міське комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Проте за них селяни сплачують геронимівським комунальникам. За 7 років існування посередника, сільського комунального підприємства «Благоустрій», борг за ці послуги набіг чималий. Це підприємство заборгувало перед нашим підприємством, комунальним підприємством «Черкасиводоканал», от станом на 1 серпня цього року 273 тисячі гривень. Геронимівські комунальники у такій ситуації звинувачують місцевих жителів. Мовляв, дехто має борги і по 5 тисяч. Директор благоустрою Микола Семенюк говорить, що жодні аргументи та вмовляння на людей не діють. Є такі, хто руками не сплачує за послуги водоканалу. Ми їдемо перед водоканалом, падаємо на коліна, просимо районну адміністрацію, голову адміністрації Склярова Михайла Миколаївича, який теж нам допомагає. Директор комунального підприємства «Благоустрій» Микола Семенюк на цій посаді всього 8 місяців. Говорить, що борговий спадок від попередників йому лишився чималий. Був борг 220 тисяч. 220 тисяч. Сьогодні ми перед водоканалом проплачуємо поточні, стільки ми можемо. Натомість на водоканалі стверджують протилежне. При новому директорі благоустрій повністю ігнорує платежі, говорить Сергій Овчаренко. З початку року набігло 88 тисяч гривень. Я не впевнений, чи 100% сплачують мешканці Геронимівки за надану послугу, але я надіюсь, що вони все-таки сплачують. А от куди діває кошти це комунальне підприємство, для мене є це загадка. І з директором водоканалу солідарні і місцеві жителі. Вартість послуг, говорять, не така вже й велика, щоб її руками ігнорували всі 3,5 тисячі геронимівчан. В нашому селі виключають воду дуже часто. Кажуть, що ми боржники. Не знаю, боргів, я думаю, що в нас 70% людей платять за воду. Це головний сільський комунальник коментувати відмовляється. Мовляв, цим же займаються відповідні служби. У нас була перевірка КРУ, там є матеріали, які перевірка, то хай займається цим КРУ. Передали матеріали в прокуратурі, зараз міліція займається, я не буду говорити. А поки відповідні служби вивчають фінансову діяльність сільського комунального підприємства, у міському говорять, що борги невпинно зростають. А відключення води – єдиний, хоч і недієвий, метод боротьби із цим злісним боржником. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.